Павло Лозовий, поважний дядько, увійшов поважний дядько до їдальні зранку. Пильно моко подивився на офіціантку. Скиньте, каже, цей передник в білому крохмалі, а надіньте фартушину, всю волі і сарі. Принесіть мені тарілку бовтаного супу, перепаленої котлети та ще й картоплі купу. Молода офіціантка знизує плечима, вихильнули, чи, можливо, інша є причина. О, причина, мовив дядько, багатьом відома, почувати себе хочу в їдальні, як вдома.